Телеканал «Дом». С вами программа «Официальный разговор». Здравствуйте, Елена Колтык, директор департамента по вопросам обращения с отходами и экологической безопасности Министерства природных ресурсов и окружающей среды Украины, сегодня у нас в гостях. Мы говорим непосредственно об экологической безопасности. Украинец в среднем использует 500 пластиковых пакетов в год, европеец – 90. В Украине доработан законопроект об ограничении использования полиэтилена. В нем предусмотрено, что с 2022 года под запрет попадут легкие и сверхлегкие пакеты. Это те, что продают на кассах супермаркетов и так называемые пакеты-маечки. Запрет пока что не будет касаться полиэтилена, который используется как первичная упаковка свежей рыбы, мяса, сыпучих продуктов и льда. Куда людям в частном секторе девать свой мусор? В частном секторе можна максимально мінімізувати кількість відходів, які ви будете віддавати чи викидати просто на це сміттєзвалище. Тому що... Із органіки можна робити компост. Так, да. Власне так. І коли ви почнете роздільно збирати свої відходи, ви побачите насправді, скільки пакування у вас збирається, а скільки можна в нього вилучити з органіки. Бо, власне, органіка, яка потрапляє в переміжку з різними особливо небезпечними відходами, створює найбільше шкоду для довкілля. Тобто пластик, якщо він не вступає ні з чим в реакцію, він собі лежить, так, нічого там доброго немає, бо він, мовно, ця пляшечка води, яку ми випили, переживе нас і наших ще дітей, і наших правнуків, але принаймні вона в контакті з природою не створює ніякого, скажімо, великого негативу, якщо вона не розкладається. Це не йде мова зараз про оксороскладні пластики, які на мікропластик просто розкладаються, але все рівно її туди не треба допускати, що вона туди потрапляла. І для таких, наприклад, ПЕТ, скло, алюміній є достатня кількість потужностей в Україні, які забезпечують прийом цієї вторсировини і переробляють її в матеріали, даючи їм повторне життя. Але, на превеликий жаль, не все наше пакування є цією вторсировиною. Тобто є багато тонких пластиків, одноразових, які ви використали, і ви їх не можете віддати на переробку, бо вони не несуть ніякої цінності. От в контексті, наприклад, заборони пластикових пакетів, ці пластикові пакети до 50 мікрон товщиною, власне, їх переробка є ускладнена, і тому їх забороняють, тому що їх не можна використати потім як вторсировину, вони не несуть ніякої цінності як матеріал. Угу. Ось, є, наприклад, такі упаковки, як дойпак. Це, щоб людям було зрозуміло, це як майонези, кетчупи, ці упаковочки, багато чаїв, кави зараз в них пакують, тому що вони гарно зберігають продукт, але надзвичайно є шкідливі для довкілля, тому що їх переробити як вторсировину дуже складно, і їх в більшості країн просто відправляють на пряме спалення. Начали ли люди сортувати мусор? Видите ли ви какую-то положительну динаміку? Мушу сказати, якщо нам, державним службовцям, не завжди вдається дуже швидко рухатися з реформами, то люди своєю ініціативністю, своєю свідомістю дуже надихають. Так, особливо, наприклад, те, що я розказую всім кейс маленький по пластикових пакетах, коли 2 роки тому починалася ця ініціатива, люди взагалі не сприймали, запитували, навіщо це потрібно, що ви нас знову в Радянський Союз хочете повернути. А зараз, в мене коли журналісти приходили брати інтерв'ю, кажуть, так, ми шукали людину, яка нам скаже, що ні, що ви робите, навіщо це забороняти. Ми пішли на ринок, знайшли різних бабулечок, і всі кажуть, що ні, ми готові, а що колись якось жили без пластикових пакетів і зараз будемо жити. Тобто змінюється свідомість, і це насправді дуже добре, бо якщо дивитись в глобальному контексті, ми бачимо, і що відбувається з нашою погодою. Воно не залишається без наслідків і через неправильне поводження з відходами, і через викиди СО2 шалені. До речі, якщо говорити в рамках кліматичних змін, сміттєзвалища теж впливають на кліматичні зміни, тому що захоронюючи просто відходи просто неба, да, вони викидають СО2, метан, і він теж створює як парниковий ефект. Тому безвідповідально ставитись до цієї теми, вважати, що, знаєте, із серця, із лаз дало, із серця вон, тобто, що основне, щоб мене забрали з-під дому, є неправильно. Тому що потім це сміття впливає і на наше здоров'я, в першу чергу. Нам же і вернеться. Мене, знаєте, любимий приклад – це
от ми зараз дуже багато людей, які там шукають органіку, десь там з домашнього фермерства. А я всім кажу, а ви запитайте, де найближче сміттєзвалище біля цього городу, в цієї бабулечки, яка вирощувала цю картошечку, наприклад. Запитайте, де найближче сміттєзвалище. Тому що, якщо воно десь поряд, ймовірність, що оця отруйна речовина з тіла полігону потрапила в ґрунтові води чи просто в ґрунт і його умовно заразила, дуже висока. І це насправді є дуже велика проблема. І ну так, ви від неї в момент не помрете, але певна концентрація все рівно шкодить вашому здоров'ю. Отак, якби екологічні продукти оказуються вредними. Насправді якісь частинку шкодять. Угу. От щоб розуміли взагалі, що це за речовина, колись мені розказували кейс на київському сміттєзвалищі. Оці фільтраційні озера дуже великі, і забігло маленьке оленятко на територію, його не встигли зловити, і воно впало в це озеро. Буквально кілька секунд за заковтування цієї отруйної речовини, і тварина вже була мертва. Тобто питання концентрації. Шестой полігон, там соблюдені всі міри безпечності цього полігону? Дивіться, шостий полігон – це в нас… Києво-Святошинський. Так, це є захоронення нетвердих побутових відходів, а це є захоронення будівельних відходів. За нашою інформацією, там… дотримані вимоги природоохоронного законодавства. Щоправда, це є відповідальність екологічної інспекції. Якщо хтось з людей сумнівається, там, чи дотримане, чи не дотримане, вони завжди можуть написати заяву на екологічну інспекцію з причиною і умовно якісь, хоча б якимись доказами, чому вони вважають, треба провести перевірку. Яка інспекція повинна вийти за таким зверненням на перевірку вот цього об'єкту. Ще раз, куди потрібно обратитися? Екологічна інспекція, де її іскати? Это есть на сайте вашего министерства или это просто искать в Google? Екологічна інспекція – це є державне підприємство, державний орган під Кабміном, але він є в управлінні Міністерства захисту довкілля, тому вони мають окремий сайт, окрему комунікацію, просто зайти до них сайт. У них зараз, по-моєму, в період карантину є просто емейл вказаний на їхньому сайті, куди можна написати звернення, і його повинні врахувати як просто електронний, ну, якщо правильно все оформлено, вказали свої прізвище, ім'я, по батькові, тобто не анонімне звернення, вказали контакти, як з вами зворотній зв'язок знайти, і відповідно відправили на їхній емейл, вони повинні його реєструвати як звернення громадян. Назовіть любу європейську країну, в якій є мусорні полігони. Мусорні полігони є всіх. Всі стараються зменшити кількість цих відходів. Вопрос количества, да? Так, вопрос количества. І щоб цих полігонів було менше, є так званий екологічний податок на захоронення відходів. Угу. Є дослідження, які показують, що чим вищий цей податок, наприклад, в Великобританії 75, по-моєму, в доларах, якщо в євро, якщо переводити, 75 євро за тонну, то, звісно, що їм на своїй рідній землі, щоб захоронити ці відходи, набагато дорожче, ніж погрузити їх кудись на лайнер і вивезти в Африку. І вони, звісно, що вивозять. Але є от останнє нововведення. Перше – це те, що Китай закрив свої кордони. Дуже багато пластикових відходів транспортувалося в Китай. А друге – це з нового року європейці заборонили вивозити пластикові відходи в країни, які не входять в Союз. Тобто, наприклад, Україна не повинна була би приймати ці відходи пластикові від цих країн. Просто їм заборонено цим. Ми можемо приймати, але країнам, наприклад, Італії, Франції і так далі, заборонено транспортувати ці відходи. А була така практика, що Україна приймала? Так. Багато їде відходів як вторсировини через те, що низький рівень роздільного збору і, відповідно, низька якість сировини, яка є на території України, та, як я вже зазначала, переробні потужності вторсировини є в достатній кількості на даному етапі, в достатній кількості. Звісно, що її можна нарощувати, потенціал буде, але щоб їх заповнити, певні види сировини транспортували за кордон. Спасибо вам большое за разговор. Елена Колтык, директор департамента по вопросам обращения с отходами и экологической безопасности Министерства природных ресурсов и окружающей среды, была у нас в гостях. Мы говорили о том, как сохранить Украину, сделать ее экологически чистой. Оставайтесь с телеканалом «Дома», мы обязательно увидимся.